Україна збільшила зовнішній борг майже до 115 мільярдів. Валовий зовнішній борг України станом на початок липня 2017 року становив 114,8 МЛРД, що на 1,05 більше, ніж на початок року. Про це свідчать дані Національного банку України, НБУ. Так, по сектору загального державного управління зовнішній борг збільшився до 37,3 МЛРД, НБУ, до 7,6 МЛРД, іншими депозитними корпораціями, до 6,8 мільярдів за іншими секторами зовнішній борг зріс до 54 МЛРД, за прямими інвестиціями, до 9 мільярдів. Нагадаємо, що валовий зовнішній борг України за перший квартал зменшився на 1,2 або на 1,37 мільярдів, 117,36 мільярдів. У минулому році валовий зовнішній борг України скоротився на 6 або на 7,58 мільярдів. За матеріалами сайту news.gr.com.